Три причини, чому ми святкуємо Пасху. Перша причина – це символ християнства. Основа християнства заключається в тому, що Ісус Христос вмер на хресті і на третій день воскрес. І це є нашою основою. Друга причина – це вдячність. Коли ми святкуємо Пасху, ми виявляємо вдячність Ісусу Христу за те, що Він помер і воскрес, за те, що Він забрав наші гріхи, наші немочі, і дякуємо Йому за те, що Він це зробив для нас, явив свою любов і милість. Також це третя причина – ціна. Ціна, яка була заплачена на хресті. Погодьтесь, що є найважливіше для кожного із нас на цій землі? Це життя. І Ісус Христос взяв найцінніше, що в Нього було, своє життя, і віддав на хрест, щоб забрати наші гріхи, забрати наші немочі, наші хвороби, і щоб ми мали життя вічне. Тому я вважаю, що Пасха – це найважливіше свято, яке ми святкуємо як християни.